Це переважно будуть майстер-класи різноманітні, це будуть різноманітні концертні програми фольклорних колективів. Різноманітні будуть заходи, за ними треба слідкувати саме на цих сторінках, будуть відповідні анонси, ну і безпосередньо самі заходи відбуватися щодня. Якісь зміни треба буде спостерігати, тобто кожного дня буде з'являтися нова інформація. У програмі ярмарку онлайн, котрий триватиме до 10 травня, діють різні проєкти. До прикладу, руханки, розповідає начальник управління торгівлі Руслана Сідлецька. У нас ще є така з сьогоднішнього дня, запустилась рубрика, як ранкові руханки. Можливо, не тільки ранкові вони будуть. Я думаю, що людям не вистачає руху, а там вони в досить такому цікавому форматі. Рекомендую, приєднуйтесь всі, з сім'ями причому приєднуйтесь. Сьогодні ми зробимо вправи більшості для м'язів сідниць та ніг. І для початку, як завжди, я пропоную вам розігріти свої м'язи. Культурний організатор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Ольга Головата каже, руханки можна з легкістю виконувати у домашніх умовах. Ми зняли серію відео «Займайся вдома» для того, аби люди під час карантину могли займатися спортом та підтримувати свій фізичний стан здоров'я саме у домашніх умовах. Не виходячи з дому, займалися та підтримували і тримали своє тіло в тонусі. Дівчина додає. В більшості комплекс справ, які ми показали, були зорієнтовані на жіночу аудиторію. Серія наших відео заохочує людей не сидіти на одному місці. Залишайтеся вдома, тренуйтеся вдома, а головне – будьте здорові! Щовечора у нас ще буде казка на ніч. І читатимуть казки цікаві особистості. Серед них олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені. Каже, це був її перший досвід читання казки на велику аудиторію. Звичайно, я трішечки хвилювалася, але для мене було дуже цікаво спробувати себе в новому амплуа. А також у мене є два синочки, які дуже люблять, коли я читаю їм казочки на ніч про різних казкових цікавих персонажей. Отже, цього разу вони слухали казочку про Данила Бурмила. От і казочці кінець. А хто слухав – молодець. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.